Вітаю вас, я Ксенія Літвінова, зірковий фітнес-тренер. І сьогодні разом з національною мережею АЗК UPG ми презентуємо нову рубрику «Енергія твого руху. Корисні поради водіям». Я буду ділитись з вами корисними порадами для безпечної та здорової мандрівки. І сьогодні ми почнемо з комплексу для очей. Ми будемо знімати напругу та втому. Розглядання предметів, які розміщені близько і далеко, бажано на відкритому просторі, фокусуючись на деталях. Рекомендується робити до 2 хвилин. Малювання очима різних фігур. Почніть з 30 секунд і на майбутнє доведіть до 2 хвилин. Трикутник, квадрат, коло. Розслаблення органів зору в тембрі. Для цього слід замкнути долоні перед очима так, щоб не потрапляло світло, або одягнути маску для сну. Повіки відкривають. Дайте на цю вправу той час, який вам комфортний для розслаблення. Виконайте блимання очима впродовж 1-2 хвилин. Це покращує прилив крові. Сидячи або стоячи, виконайте переміщення погляду праворуч, ліворуч і вниз вгору. Близько 10-15 повторювань. На завершення пропоную масаж верхніх і нижніх повік. Робимо подушечками пальців протягом 1-2 хвилин. Верхню повіку масажуємо, рухаючись від внутрішнього краю ока до зовнішнього, а нижню – у зворотньому напрямку. Як бачите, вправи не складні. Наші очі відпочили. Тепер сідайте за кермо і рушайте далі.